Зимові пейзажі, малюнки, на яких зображені хатні тварини, та картини на релігійну тематику представили на виставці «Краса Божого світу. Діти від 4 до 17 років». У межах обласного фестивалю дитячої творчості спеціальна комісія обрала для експозиції 76 найкращих творів із поміж 300. Авторів на відкритті через карантинні обмеження не було. Але відвідати виставку діти з батьками можуть будь-коли. Бачимо дуже-дуже багато робіт дитячих, і завжди з цих робіт важко відібрати найкращі, які ми завжди відмічаємо подяками, грамотами, дипломами. Кожен рік з'являються нові учасники, представлене широке коло дитячих робот і художніх студій, і частних студій, і загальноосвітніх шкіл. В цьому році багато робіт, на яких діти відображають птахів. От чомусь їм в цьому році захотілося політати. Більшість дитячих малюнків створені гуашю. Є також написані олійними фарбами, акварелью та пастеллю. За словами виконувачки обов'язків директора обласного художнього музею Інги Янкович, в експозиції зібрали роботи різного рівня. Взимку на ці зимові свята дуже важлива увага до дітей, а особливо в сьогоднішню зиму, коли всі діти, як і дорослі, власне, налякані нашою ситуацією. Я подивилася на ці твори, не дивлячись на те, що в нас така обстановка з захворюваннями, не дивлячись на те, що ми всі один одного боїмося, на роботах дітей немає жодного негативу, немає жодного персонажа, який був би в масці. Фестиваль «Краса Божого світу» відбувається у Запоріжжі з 2013 року. Організатори – Запорізький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти та Запорізька єпархія Української православної церкви. У нас спільно з кафедрою богослов'я та гуманітарних дисциплін класичного приватного університету Аслана Миколаївна Борхоча є представником. У нас є декілька проєктів, і вони дуже цікаві. Але, звичайно, «Краса Божого світу» – це найбільш популярний проєкт. Чому? Мабуть, тому що діти люблять малювати, а з другого боку, чому ці всі проєкти ми проводимо для учнів, які вивчають курси духовно-морального дисциплін. Етику або взагалі самотужки вивчають Біблію. А «Краса Божого світу» популярний саме цим. Красоту Божого міра можна увідіти. Красу Божого світу можна побачити у своїй родині і в природі, у своїх улюблених книгах, хатніх тваринах. І це завдання дитини – побачити красу. Бачити її всюди і зобразити її тому, що вона її бачить. У дітей це краще виходить, ніж у дорослих. Виставка «Краса Божого світу» експонуватиметься в обласному художньому музеї до Водохреща 19 січня. Дар'я Пасічник, Анастасія Ільєва, Максим Савчук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.